18 жовтня – Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Що таке торгівля людьми? Хто може від неї постраждати? Як не стати жертвою работоргівлі? Та що робити тим, хто потрапив у таку ситуацію? Про це сьогодні в студії «Теми дня» будемо говорити з Наталією Куліковою, керівником проєктів Чернігівського громадського комітету захисту прав людини, та Тетяною Сидоренко, матір'ю студента, який став жертвою работоргівлі. Дивіться о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33. Код Чернігова 0462.